Rusия диктаторы Владимир Путин мобилизация илан етілмесі ве Украинаға қаршы женг башлатылмасыны ойледі илан етмеді. Москвада Ғалибек күніне бағышланған парадта чықыш япар екен, ешбір мұйым бейанатлар япмады. Тек қайта сөзде Украинада кечірілген мақсус операцияны башлатмаға НАТО мечбур еткенні қайдетті. Санки дерсін бөле шекілде Украинаны силялы ғарб девлетлерінден құртармаға тұрышқан. Шли регулярные поставки самого современного оружия из стран НАТО. Опасность росла с каждым днем. Россия дала упреждающий отпор агрессии. Это было вынужденное, своевременное и единственно правильное решение. Решение суверенной, сильной, самостоятельной страны. Украина президенті офисі елбашысынан меслячысы Михайло Подоляк Путиннің чықышы Русия еңілгенні избатлай деді. Оның сөздеріне көре Украинаға қаршы женг башлатмақ үшін ешбір себеп жоқ еді. Бұл Путиннің хайыллары дей. Проговоримо ще раз. Країни НАТО не збиралися нападати на Росію. Україна не планувала атакувати Крим. Російські військові гинуть, не захищаючи свою країну, а намагаючись окупувати іншу. У цієї війни не було жодних раціональних причин, окрім хворобливих імперських амбіцій РФ. Пекло триває. Російські окупанти намагалися підірвати міст, яким тривала евакуація з Азовсталі. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, рашисти намагаються максимально відрізати українських воїнів від можливості виходу. Щойно колона представників ООН залишила Донеччину, росіяни знову взялися штурмувати фортецю. Утім, прорватися через міст їм не вдалося. Начальник Донецького прикордонного загону, який з іншими бійцями обороняється на Азовсталі, наголосив, що гарнізон виконуватиме свій обов'язок. Так, ми знаходимося в дуже важких умовах, надлюдських, але разом з тим продовжуємо боронити свій край. І відчуваємо, які кроки робить військово-політичне керівництво держави. Знаємо, що про нас не забули. Кожен день знаходимося на зв'язку з керівництвом відомства. І хочу запевнити всіх, що наш обов'язок – це захистити державу, відновити її цілісність, зробити все для того, щоб людьми, які стоять на обороні міста, в майбутньому пишалися. І хочу запевнити, правда на нашому боці. Русия Қырымнан шымаліне учақуар ве ракета комплекслеріні кечірді. Бұна Радио Свободанан схемілі хасайдынлатқан спутник фоторесімлері таздықлай. Ишғалжелер бұрчоқ күчіні Херсон вилетінен сыңыры яныдаки Филатовка койны кечірді. Бұл территорияда қышлалардан ғайры яқар-яқ мальземелерінен анбарада ерлешкен. Бұнен берабер анда 200-ге яқын зырқлы техника, юк машинасы ве командан арабасы қайдетілді. Біраздан бұйық техникада пейда олды. Бұл смерч реактив системасы дұшманның авау жүміне қаршы С-300 адлы мұдафа комплексі, яда Искандер оператив-тактик ракета комплексі ола біле. Украина мұдафа әзірлігінде ишғалжелер Қырым шымаліне қошма техниканы не мақсатнен кечіргенні бірқач түрлі аңлаталары. Такі дії противника переслідують декілька цілей. Безумовно, це і так званий маневр, це нарощування сили, аби підрозділи Збройних сил України, які перебувають в певних районах, були там і не переміщувалися в інші операційні зони. Сковування військ. По-друге, як ми знаємо, Росія ставить собі за мету, окрім Донеччини, Луганщини, ще й Херсонську область. Тому, скоріш за все, ми очікуємо, що ця техніка, власне, там і може бути використана противником. Рашистлері Харьков вилаятында Изюм шайырынден шымали тарафқа ұжымны керчеклештірмеге азырлық көре. Баш штабның малыматына көре бұны япмақ үшін олар Ғарби ве Шарқи Арби округларының бөліклеріні желп етті. Слобожанщина регионында ишғалжелер ұжым группаларына яңадан құра. Аскерлеріні Арбигедеклер ве яқарлық нен темінлей. Ось позицияларыны ПКТ ве Украина мұдафа құбетлеріне сыңар йөнелешінде ерлерлемеге йол бермемеге тұрыша. З метою недопущення просування підрозділів Збройних сил України зосередив на території Російської Федерації у Білгородській області до 19 батальйонних тактичних груп.
Триває перекидання особового складу та військової техніки на доукомплектування підрозділів, що зазнали значних втрат на території України. Донецк ve Lugansk vilayetlerinde Ukraina askerleri muvaffaqiyetlen 6 düşman ucumunu urup qaytardı. Bunun neticesinde işgalcilerinin 20 tankı, 1 artilleriya sisteması, 20 zırhlı texnikası, 1 maxsus zırhlı maşinası ve 5 arabası yakıldı. На Донецькому напрямку противник за підтримки авіації та артилерії основні зусилля зосередив на спробі взяття під контроль населених пунктів Рубіжне, Попасна, підготовці до продовження наступальних дій в напрямках на населені пункти Сіверськ, Слов'янськ, Лисичанськ та Авдіївку. Наростив вогневий вплив, намагається прорвати оборону наших військ. Rusiyaga 1.200.000 Ukrain sürgün etildi. Bunu Yuqori Şura'nın insan hakları boyunca vekiletlisi Lyudmila Denisova bildirdi. Ukrainadan kanunsuz çıkarılan insanlardan 200.000'den ziyadesi baladır. FSB xadimleri sürgün etilgen Ukrainlerini filtrasyon lagerlerden keçiri, yani insanlarını maxsus lagerlerge alıp kelgen son, onlarının bedenlerinde Ukrain timsallerinden tatuirovkalar kıdıralar, telefonlarını bakıp çıkarlar ve Rus işgalcileri hakkında net düşüngenini soraylar. Sözde şubelerini başka lagerge, şu cümleden Donetsk vilayetindeki lagerge bererler. Ombudsman aytkanına Koreanda işgalciler insanlarının ne yapkanı belli de gel. Diğer insanlarga işgalciler tarafından berilgen maxsus izinsiz bir yerden başka yerge ketmege yasaktır. Це перше, що вона пройшла фільтрацію, тобто це означає дактилоскопірована, наприклад, от людина, яка нам скинула ці фото цих документів, які отримала 5 квітня, потім потрібно для того, щоб пересуватися містом, де знаходиться фільтраційний лагер, потрібно мати таку перепустку, а потім для того, щоб мати можливість виїхати за місто, то третю перепустку. Ці 3 документи отримує людина. Çok sallarda filtrasyon lagerlerden esli başlı insanlar, kadınlar ve ballar keçip ola. Bundan son onlarını Rusiya sınırında bulungan regionlarga keçirirler. Andan ise Rusiyanın iç regionları ve hatta uzak şarkka alıp keteler. Denisov aytkanına göre, işgalciler bunu evvelden planlaştırdı. Rusiyanın regionuna sürgün etilgen Ukrainlerinin sayısı hakkında isabat beri. Şimdilik Rusiyanın sınırdaş olgan memleketler hırsızlangan insanlarını kurtarmak için ombudsmanlar komissiyalarını teşkil etmekte. У нас є вже такий цікавий досвід перевезення громадян України завдяки волонтерським організаціям до Естонії. У нас є родини, яких ми вивезли туди. Але розумієте проблему? Проблема 1 200 000 і наші декілька родин. Це просто неспідставна речі. Я зараз працюємо з Міністерством закордонних справ, що вони напрацьовують можливості використати посольства однієї з держав, я зараз не буду говорити, однієї з держав, які будуть надавати такі консульські послуги нашим громадянам, щоб надавати посвідки на виїзд. А зараз ми робимо просто, нам передають списки, ми перевіряємо тут, що дійсно це громадяни України і надаємо можливість їм сприяти їх вивезенню через консульські установи. Xerson vilayetinde işgalciler tarafından hırsızlangan Artur Mehmetçayev Ahmedjit sezosunda tutula bile. Bunu Meclis azası ve Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin yol başçısı İskender Bariyev aytdı. Onun sözlerine göre aprelinin 11'inde Rus işgalcileri Artur Mehmetçayev'ni Geniçiste yerleşken evinden art camasını ve Z tarifi yapıştırılgan beyaz mikroavtobusda alıp ketkenler. Kırım Tatarı hırsızlanması hakkında kurçulayıcılar Birleşken Milletler toplaşuunda haber etti. Şimdilik Mehmetçayev sizoda bulunması hakkında haberi teşkirilmekte. Bunun beraber Geniçisk rayonunun Çokrak, Strelkovaya koyundan hırsızlangan milli hareketçi Dilşat Rahimov ve oğlu Ruslan ne yerde olğanı alada belli değil. Ukrayna mabusları ve Ukrayna'nın işgal etilgen topraklarının azat etilmesi için Rusiyaga nisbeten baskını kuvvetleştirmek gerek. Böyle çağırıvnen cemaat jurnalisti Irina Danilovich hırsızlangan son Ukrayn hukuk korçalayıcıları Birleşken Milletler, Avrupa Birliği ve chet el devletlerine müracaat etti. 20'den ziyade teşkilat temsilcileri bu müracaatname tübünde imzalarını koydu.
Данилович экім оларақ иштимai ағларда Тибет сасында çalışkanlarının ақлары құрчыланмасы мәселелері бойынша сайфені тешкіл етіп, ярмадада сағлық қорувынен бағылы проблемаларын айдынлатайды. O апрелінің сонында Коктебелден кефеге ішке кеткенде тұтылды. Шымды қадын қайда bulunғаны белі де гел. Қорчалайжылар işgalciler тарafından 13 Қырым журналисті, шу жүмледен Қырым-татар жемаат журналистлеріні азатлықтан марум етілгенini қатырлатты. Оларның эпосы тарама, тұтылма, адалетсіз махкемелер кечірілмесі ve işgalcilerinin Қырым сакинлеріне қаршы башқа репрессиялар кечірілмесін айдынлатайды. Hukuk korçalaycılar, халқара teşkilatlar derhal Rusiyadan mabuslarının azat etilmesini talap etmege, işgalcilerinin kurbanlarına yardım etmege ve Rusiyanın cinayetlerini kaydetmege rica etti. Звертаємося до урядів іноземних держав із проханням посилити дипломатичний, санкційний та інший тиск на Російську Федерацію для пришвидшення деокупації Криму, Донбасу та усіх інших територій України, запровадити персональні санкції проти російських посадовців та співробітників окупаційної адміністрації, причетних до насильницьких зникнень та інших грубих порушень прав людини на усіх окупованих територіях України, надавати усебічну підтримку жертвам насильницьких зникнень, їх рідним, а також жертвам інших грубих порушень прав людини, воєнних злочинів та злочинів проти людяності на усіх окупованих територіях України, використовувати механізм універсальної юрисдикції для кримінального переслідування осіб, причетних до насильницьких зникнень, катувань, воєнних злочинів та злочинів проти людяності на усіх окупованих територіях України. Еще один обыск у